Вперше в Миколаєві арт-дует «Брати». Наші земляки Василь та Іван Костенко вже здобули популярність у всьому світі. А тепер серія з 14 колажів «Юкрейн» приїхала до Миколаєва. Брати Костенки – відомі українські художники, майстри колажу і графічного дизайну. Свої роботи вже виставляли в галереях Франції, Польщі та Німеччини, друкували в журналах Англії та Іспанії. А тепер експозицію зможуть побачити і миколаївці. Самі брати дуже скромні і з теплотою згадують про те, як все починалось. Ізначально це був у нас як-то порив душі, ми графічні дизайнери. І ми хотіли писати відкритки нашим друзям. Ми часто путешествуємо і шлемо відкритки друг другу. І ми не могли знайти якісь красиві українські відкритки, вирішили самі зробити. Нас трогала вся ця українська культура, і ми вирішили так обіграти, як в сучасному стилі, як совмістити старе з новим. І це буде цікаво. Ну і українцям, і за границею. Брати створили роботи на основі сканованих зображень зі старовини книги про українців, одягнених у святкові національні костюми. Іван та Василь розповідають, тут поєднуються українські символи з етнічними елементами природи і тварин, а за багатьма роботами стоїть реальна муза – їх мати. Серед нових робот, спеціально для Миколаєва, як я говорив, ми зробили 4 нові роботи, і серед них наша мама там на роботі в дитинстві і наш дядя. Ну, наша мама з Миколаєва, ну, як вона касається Миколаєва теж. Презентація виставки відбувається в рамках програми «Миколаїв Art Week» – фестивалю сучасної української культури. За задумом організаторів, головна мета фестивалю – показати Миколаєву і його жителям, що культура не стоїть на місці, а динамічно розвивається в різних галузях. Стріт-арт – це не тільки розмальовані фасади, а фото не завжди пейзажі або селфі. Я дуже часто потрапляю в різні креативні пространства, виставочні зали, масштабні фестивалі. И я понял, что в Николаеве проходит очень мало именно комплексных мероприятий. Да, много выставок, много презентаций, много отдельных кинопоказов, но вот чтобы собрать все эти отрасли искусства в единое целое, это проходит очень редко. И я подумал, что надо что-то менять, и зачем ждать, пока это сделает кто-то, если можно сделать самому. На відкриття виставки завітали як друзі, так і поціновувачі творчості братів Костенків. Серед них і Євгенія Дулько. Творчество их отношусь очень трепетно, интересуюсь, постоянно смотрю в Фейсбуке, где они бывают, с какими выставками. Частично эту выставку я видела в Киеве, там есть принты даже на футболках, насколько я знаю, там и так далее. То есть вообще очень классная, мне кажется, очень такая интересная, необычная интерпретация украинских архетипов, символов. И очень классно, что они наконец-то в первый раз по факту в своем родном городе выставляются. Серед відвідувачів виставки і Вадим Оніщенко. Хлопець понад 3 років захоплюється творчістю братів, тож не зміг оминути відкриття. Я можу вперше побачити їхню творчість наживо, і вона дійсно зачаровує і дозволяє тобі проникнути в саму суть української історії і дізнатися більше про її тяжку долю з допомогою цих картинок. Виставка триватиме до 22 жовтня в Миколаївському художньому академічному російському драматичному театрі. Потім вирушить до Львова, а звідти й до Парижу. Євгенія Голубова, Юрій Роденко, телевізійні новини Миколаївщини.